для нас честь, що ви тут, що ви представники Служби безпеки України, і ми відчуваємо від вас дійсно захист нашої держави. Знаю, що багато людей, офіцерів, службовців багато зараз знаходяться і на лінії фронту, і виконують важливі операції, але де б ми не були, і де б ви не були, ми всі захищаємо найголовніше, що у нас є. Дякую вам, кожному і кожній. Слава Україні! Героям слава! Пані полковнику, вітаю вас, Світлана. Служу українському народу. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую, Олександре. Вітаю вас. Служу українському народу. Дякую всім вам за службу заради нашої держави.